У Дніпрі цієї ночі сталася масштабна пожежа. Дощенту вигорів ресторанний комплекс. Спалахнуло близько 3-ї години. Спершу вогонь охопив дві альтанки і головний корпус ресторану. Загалом близько 600 квадратних метрів. Гасити полум'я прибули 10 пожежних машин, понад півсотні рятувальників. Займання ліквідували тільки о 7-й ранку. Постраждалих немає. Що саме спричинило пожежу, зараз з'ясовують слідчі.